Всім привіт! У нас сьогодні новий день, нове відео. І ми їдемо по справах. Щось інтересненьке побачу, поснімаю, покажу вам. Я люблю їздити там, де я ще не бувала. Ну от, як щось буде інтересненьке, я заснімлю. Ну, а хто дивляться мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, я буду дуже-дуже рада. От так то. Таке кафе черепашки. Інтересне. Тут кафе Корчма знаходиться. І ресторан Вояж. Готель, ресторан. В'їжджаємо ми в місто Чорнобай такий. Таке місто. Церква теж в Чорнобаї є. Така церква в Чорнобаї. Проїжджаємо коло церкви. В центрі. Така крамниця. Тоже. То зліва школа Чорнобаї. Така школа здорова Чорнобаї. Чотириповерхова школа. Чотири поверхи аж. Видно, дітей багато в селі, така школа здорова. Тут такий колгосп Родіна. Називається, коровище держуть. Є тут в колгоспі. Колгосп такий. Працює ще. Бачу, коровів багато ще є. Коровів багато. А тут зараз ми їдемо справа теж. Чорнобай, птиця. Продаються кури, курчата. Їдемо ми, проїжджаємо село Хрестителеве. Тут теж ще сільське господарство збереглося, корові держуть. Ще ферми существують у селах, не так, як багато, де вже нема нічого. А тут ще є. В Чорнобаївському районі ще колгоспи є. Як стояли колись, так і стоять. До колгоспи. Село Хрестителеве. Сушарки стоять, ще в колгоспі є. Привозять зерно тут сушать. Багато де немає, а тут є сушарки. Тік ще є. Такий тік сушарки. Ангари ще для зерна стоять. Зерносховища. Такі стоять великі. Зерносховища. Село це ще процвітає. Приїжджаємо ми через село Мар'янівка. Тут таке село. Три хати чи чотири хати. Маленьке. Ну, ще люди тут живуть. Воно трошки розкидане. Там одна хатинка. Там одна хатинка. А якось люди тут живуть, в цьому селі. Сіно бачу, викосене, заготовляють. Тут хатинка одна. Там дві хати. Таке село маленьке. Все вже, Мар'янівка закінчується.
пару хат і село. Це село Мар'янівка межується з Полтавською областю. Ось зараз вже починається Полтавська область. Лубенський район. Таке все зараз. Такий знак стоїть, Полтавська область. Ось ми в'їжджаємо. Полтавська область. Їдемо далі. Такі названня сіл інтересні. Старий Іржавець. Село називається. Тут така церква в селі Старий Іржавець. Дерев'яна ще збереглася. Колись були церкви дерев'яні, тут ще збереглася дерев'яна така церква. Дуже так гарно, коли неї зроблено. Оце її церкви. Центр села видно. Приїжджаємо ми ще село таке Хельківка. Хельківка. Полтавська область. Туда воно в сторону пішло село хати. Тут ще таке «Я люблю Хельківку». Такий пам'ятник. Виїжджаємо ми вже на автобан Київ-Харків. Такий йде автобан. Київ-Харків. Рівненькі, гарні. Кафе таке. Кафе «Капуста» зветься. Ресторан такий. Мадрид. Харкова. Такі забори по боках. Маленька дорога, хороша. Хорошо по такій дорозі їхати. Їдемо. Справа також ресторан-готель «Каспій». Такий великий, двохповерховий. «Каспій». Ресторан-готель. Тут дуже кафешка така. І натуральну олію роблять від виробника. Тут маєток. Готель «Маєток». Маєток. І тут кафешка. Стільки кафешок. Люблю я такі подорожі.
кафе йдемо. Яка тільки красота. Ми їдемо. Наталка Полтавка. Кафе-готель такий навіть є навіть. Тут така церквушка. Боже, яке місце гарне. Наталка Полтавка. Кафе-готель. Церквушка така тут. Дуже. Наталка Полтавка. Такий готель. Непоганий. Дальше йде Утеші, зветься, теж такий ресторан. Такий ресторанчик Утеші зветься. Дуже гарно, красиво. Ще одне кафе таке у сестер зветься. Може, тут кафе, ресторан повно. Які такі хоч названня інтересні. Все, зараз покажу. Кафе у сестер. Таке дуже інтересне. Так гарно. Красиво зроблено все. Дуже красиво. І там ще якийсь мотель-замок такий. Красиво як. Тоже церквушка така маленька. Ще одне кафе. На дворі похолодало вже. За мене жарко, хорошо їхати. Стільки їзди одна за одною. Які хочеш. Приїжджаю. Далі йде Хорол. Їдемо окружною Хорола. До Хорол. Класна дорога. Та щоб у нас такі дороги були хороші. Полтава, Харків. Машини везуть. Рефрижератор. Підземні переходи тут є такі. Дуже заборчики такі по боках. Тут ми їдемо корчма, старий млин, бенкетна зала даже тут є. Така корчма. Справа йде асфальтний завод. Турки там роблять на тому заводі. З
зараз буде вже скоро річка Хорол. Будемо переїжджати через нього. Все. Річка Хорол. Решетилівка 61 кілометр, Полтава 93 і Харків 228. Поїхали далі. Така моя кругосвітна подорож сьогодні. Їдемо ми вже в Миргородський район. В'їжджаємо. Скільки ми вже проїхали, і такі дороги рівнесенькі, рівнесенькі, рівнесенькі. Класні дороги. Тут заправка. І кафе Світлана знаходиться. Це кафе Світлана. Ось така виходить кругосвітна подорож у мене сьогодні. Я дуже задоволена. Я стільки проїхала сіл, стільки міст. Дуже інтересно. І ще проїду дуже багато сьогодні. Класно, звісно. Таке табло. Дотримуйся дистанції. Плюс 24 ночі і плюс 36 днем тепла. Показує. Інтересно. Тут такий маєток. Люди живуть. Маєток. Гарний. Тут білоцерківка. І фортеця. Готель, ресторан-готель теж. Там село Білоцерківка. Тоже такий готель. Кафе-мотель зветься, ночі написано. Таке кафе-мотель. Велике воно, така територія його велика. Тут видно і кафе, і мотель, і все, що хоче. Таке село Білоцерківка. Така красива база відпочинку. Ми приїхали на базу відпочинку.